Привіт-привіт на каналі Вероничка. Сьогодні ми відкриваємо Hello Kitty. Набір такий красивий. Відкриваємо, Доня. Вероничка справиться сама, вона вже велика. Відкриває набір сама. А в нашому наборі є дві кицьки Hello Kitty і є ще два брілка. Вони всі мають світитися, зараз перевіримо. Ми відкрили наш набір Hello Kitty і в наборі нам попались. Показуємо. Ось такі красиві дві кицьки і такі два класні брілка. А що вони роблять, Доня? Вони світяться. Вони мають світитися. Перша кицька, я вже бачу, не світиться. А друга? Світиться. Як не світиться? Світиться, Доня. Світиться? Як класно світиться. Ну, покажи нам. Вона світиться червоним кольором. Дуже класно. Клубнічним кольором, так? І ще покажи нам брілочки свої. І ще є ось такі два красиві брілка. Вони світяться чи ні? Так. Покажи їм. Ой, класно. Вони світяться так само, як наші лампочки ялинкові. Так? І другий брілок світиться. Це, напевно, буде один брілочок мамі, а другий буде брілочок Вероничці, так? Або ми подаруємо його твоїй подружці. Як вона називається? Віка? Це твоя подружка Віка, так? Так. А може він світиться? Сильніше. Пробуємо. Давай тато допоможе тобі. Привіт на каналі Вероничка. Сьогодні нам попались дві красиві Hello Kitty. Вона птичка не світиться. Один котик не світиться. Тато поміняє батарейки і він обов'язково засвітиться. Ось такий не світиться. А інша кицька? Покажи. Світиться. А другий котик світиться. У нього світиться носик, так? Це дівчинка чи хлопчик? Доня. Це майсик. Це хлопчик. А ще у нас два брілки. Бо є зелена спідничка, тому так. Це хлопчик. Так. Не зовсім дівчинка. Хлопчик, дівчинка. Так, це у нас дві дівчинки насправді, тому що у них є бантики. Вероничка каже, що це хлопчик. Ну, це хлопчик в такому плячику, а це дівчинка в такому плячичку. Я так не кажу, брілки без світиться. Сьогодні нам попались такі брілочки, які світяться, і Hello Kitty. І Вероничка теж сьогодні у нас похожа на Hello Kitty. Покажи свою Hello Kitty. Ось така красива, вона і кофточка, а шапочка в тебе яка? Той Hello Kitty. Ну, не зовсім, шапочка, напевно, швидше мишка. Ні, Hello Kitty. Добре, шапочка теж Hello Kitty. А ще у тебе є сьогодні кіндер. Кіндер для кого? Для дівчаток з цвіточками. Це такий красивий кіндер, несподіванка для там дівчаток. Там, напевно, я міньон. Чому? Бо він мене цікає. Так, тебе чекає міньончик. Ну, давай подивимо, що там попало всередині. Як так аккуратно, не порвати. Треба так акуратно відкривати, щоб не порвати обгортку, так? Так. Ти вже вмієш, ти вже велика. Мені цікаво, що там попало всередині. Це капсула серія чи ні, Доня? Ні. Ну, подивимось. Сьогодні Вероничка відкрила кіндер для дівчаток, кіндер-несподіванка, і ми даємо, що там всередині нам попалося. Відкриваємо капсулу. Знову зубками. Зубки у нас здорові, всі пам'ятаємо. Ось, напевно, якийсь цвіточок. А, це кольчо. Це що таке попалося в тебе? Кольчо якесь. Яке колечко? Я не знаю такого колечка, я ще такого не бачив, Доня. Лампа? Так. А може це краб? Ні, це лампа краб, напевно. Лампа краб. На. Давай, складемо разом. Конько, сьогодні має буду збільшувати Hello Kitty. Нам попало збільшуване зеркало. Це така лінза нам попала у кіндері. У формі крабіка. Якого кольору, Доня? Клубничного. Оранжевий колір? Ні, клубничного.
ну нехай буде клубнічного кольору, і попробуємо, чи дійсно лінза збільшує. Подивись, дивимося на картинку, представляємо лінзу і даємо, чи вона збільшує зображення чи ні. Проводимо справжній експеримент, як у школі. Я бачу тільки. А якщо помаленьку віддалювати, то зображення буде збільшуватись. Ось така нам попалась лінза крабіка, а ще у серії є лінзи черепашки у формі черепашок, у формі рибок і у формі морських коників. Папа. Сьогодні нам попалось багато іграшок, дві Hello Kitty, два брілочки, крабік, таке збільшуване скло. І в нас ще в гостях багато кого. Мама там стоїть коник. У тебе ще є в гостях коник, багато звірів у нас, так? Ще є ведмедики у тебе сьогодні. А ще є хто? Я в саду. Ще там овечка заховалась. Ще у тебе є линочки. Я там овечка. Є овечка? Подушечка така красива. Я перетворилась на Hello Kitty. А Вероничка перетворилась сьогодні на Hello Kitty. З бльостками. З бльостками. І я дівчинка Hello Kitty. Ми кажемо усім па-па-па-па. Па-па. Ставте пальчики вверх, заходіть на наш канал. Папульки.